Вітаю, я Богдана Рясківська і це мобільний репортер. Найексклюзивніші події Вінниці. Усе, що сталося у місті і ви хотіли цим поділитись, ми показуємо. Сьогодні у випуску. Як проводить дозвілля срібна молодь міста? Чому жителі столиці бажають підкорити Вінницю? Та покажемо тих, хто ламає електросамокати. Дискотека для тих, кому трішечки за 18. Жителі нашого міста абсолютно не зважають на свій вік і живуть повноцінним життям. На дозвіллі вони не сидять в кріслах перед телевізорами, а виходять на вулиці для того, аби потанцювати вальс, і навіть холод не стає їм перепоною. Якщо раніше усі хотіли підкорити столицю для того, аби отримати таку омріяну славу, то тепер усе змінилося. Віднедавна усі хочуть підкорити Вінницю. Київський тіктокер приїхав до нашого міста для того, аби отримати тут популярність. До нього навіть долучився один із танцівників дискотеки із попереднього відео. Вуличні виступи київського тіктокера настільки усім сподобались, що вінничани вирішили, а чого ж це віддавати усю славу тим, хто приїхав до нас із інших міст. Ось так, коли ви просто йдете по вулиці, можете невільно стати глядачем вуличного фрістайлера. Віднесені вітром уже зовсім не ті. Щоб хто не казав, та все ж таки найбільш творчі люди живуть саме в Україні. Адже наші люди завжди знаходять час і можливість зайнятися творчістю. Так у літині помітили дівчину, яка просто вийшла на вулицю для того, аби намалювати пейзаж. Можливо, колись ця картина підкорить найкращі галереї світу. Не творчістю єдиною, адже вінничанам також притаманна і креативність, і також щедрість. І вони готові зробити усе, аби просто комусь підняти настрій. У коментарях припускають навіть, що це творіння рук якоїсь дитини. Адже пропонували взяти наклеючки та дитячі прикраси. Якщо це так, то ще більше бере гордість за покоління, яке росте у Вінниці. Тобі не потрібно бачити для того, аби відчувати. Такий напис помітили на одному із каменів, який розміщений на березі Південного Бугу. Автор невідомий, але ініціатива багато кому сподобалась. Але в той же час знайшлись і ті, хто зайняв інший бік барикад і вважає, що це псує краєвиди. І такого робити не варто. А ви як думаєте? Кілька випусків тому ми показували вам, як діти псують електросамокати. А ми ж знаємо, що зазвичай вони беруть приклад із дорослих. Так от тепер ми знаємо, хто ж подав дітям такий приклад. Адже вінничанам вдалося помітити чоловіка, який лупцював пристрій. Просто цікаво, чим же так міг образити цей шмат заліза, який не здатний нічого сказати чи зробити без людської допомоги. Невизначеність – це дуже велика проблема для кожної людини. Адже якщо ти не можеш вирішити, що саме робити, іноді це може обернутися великими неприємностями. Особливо це може бути недоречним, якщо ви знаходитесь посеред дороги і ніяк не можете визначитись, в яку сторону повертати. Це може сконфузити інших водіїв. Та цей великий брат повертає, хто як думає. Ліво-право, ліво-право, ліво-право.
не обов'язково купувати дороговартісний величезний автомобіль для того, аби виділятися із натовпу і запам'ятатися кожному, хто вас побачить. І спостережень вінничан, коли кожен хотів мати найбільшу і найновішу автівку. І виявилося, що майже у кожного така і є. А старенька маленька автівочка виявилась навпаки особливою. Більше цікавого про наше місто ви можете переглянути на сайті телеканалу «Віта». Ну а це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця Репортер» покажемо. Па-па!